Залишити без пасхальних подарунків своїх бійців на передовій? Допустити такого вони аж ніяк не могли, бердичівські волонтери. А тому вкотре кинули клич по людях і почали формувати великодню посилку. Запрацював уже випробуваний та злагоджений механізм з миру пониці. Пошуки транспорту, пального, тих небайдужих, хто допоміг би фінансами, продуктами тощо. Очолили збори все ті самі волонтерки-енерджайзери – Катерина Закревська та Тетяна Примак. 22 березня було 4 роки, як я волонтерю. І я просто вже, ну як зупинитись не можу. Хлопці чекають, багато знайомих запитують, коли будете, а приїдьте. Ну я просто не можу наче. І трошки, звісно, впав волонтерський рух, але не зовсім. Люди, які допомагали, ті допомагають. Навіть ще й нові самі додаються і ще самі пропонують, що давайте ми допоможемо. І таких різких, скажімо, відмовлень я не чула. От там, так як весь час я більш так, що по готових стравах домашніх, ну так як обично, цей раз так само приготували, і таких відмов не було. Звісно, дуже важко бігати, трошки возраст, без техніки, трохи тяжко. Але мені за це Бог дає здоров'я, це дуже добре. З миру пониці по бердичівсько-волонтерськи – це голубці, вареники, пельмені, котлети, мед, сушина з Щуднова, цибуля з Семенівки, чай, печиво, консервація з Іванковець, лимони, кава, серветки, гречаники з Хажина. Мирославка надала усю молочку, і до усіх них приєднався Бердичів. У підготовці посилки взяли участь депутати, підприємці, пересічні містяни та мешканці району. Традиційно свою долю внесли усі без виключення бердичівські школи і дитячі садки. Це їхні презенти відвантажували біля виконкому. На схід передавали в основному печиво, солодощі та, звісно, листи з малюнками. Всі розуміють, що свято має бути в кожного. І той, хто вдома сидить і має можливість посвяткувати гарно, особливо ті, хто обділений такою можливістю, тому що знаходиться не в домашніх умовах, а в серйозних умовах військових дій. Тому це було сприйнято надзвичайно, скажімо так, з позитивом і з розумінням. Діти малювали малюнки, виготовляли подарунки, сувеніри і, звичайно, солодощі, тому що кожного зігріває і тепло того дитячого малюночка. Надзвичайно приємно подивитися, порадіти святу і порадіти тим дитячим малюнкам. Коли за справу береться Катерина Закревська, шукай у посилці щось по-справжньому домашнє. Те, чим зазвичай дивують за столами українські господині. Тут теж своя особлива кухня. Я, скажімо, точно знаю, хто може допомогти. Вони там кажуть, коли буде їх, то скажете. Я кажу, купляємо все вплоть до перцю. Той на те, той на те, той на те. Тоді шукають жіночок, які готують. До речі, тільки 3 жіночки на Бердичі готують. Решта вже трохи розпихаємо, бо більш... Ну, хто не хоче, хто не може, хто каже, що я гроші получаю, то хай бігає. Це те, що є, я кажу правду. Все готують, все розвезла вплоть до перцю. Зготували, зателефонували, приїхали, забрали і все. Ну, дуже важко, звісно, дуже важко. В українській армії зразка 2018, на відміну від тієї, що була 4 роки тому, голоду серед бійців не спостерігається, констатують волонтерки. І за великим рахунком, аби суто передати їжу, на схід, кажуть, їм можна було б і не їхати. Та хіба ж справа у пельменях? Приїжджаємо і от реально люди дивляться, що ми про них не забуваємо. Вони ж, навіть, буває, говорять, просто так до нас приїдьте. Нічого не везіть нам, просто завітайте до нас в гості, щоб ми з вами поспілкувалися, щоб ми побачили, що ви стільки кілометрів проїхалися, що ви нас ждете, і ми впевнені, що перемога за нами. І ти сама трошки цього релаксу получаєш і знаєш, що то все впереді, наша перемога. Тяжко дається, ну, завдяки небайдужим людям, бердичівлянам з району, з Вінницької області, депутати допомогли. Ну, з миру паниточки от грузимо цілий спринтер і будемо вирушувати на схід. Посилку вони вестимуть прямісінько на передову, говорить пані Тетяна. В незалежності від того, бердичівляни на тій чи ні. Дасть Бог, вірить, вдало заїдуть туди, куди треба, та вдало повернуться. Головне, аби хлопців потішити чимось світлим на світле свято. Головна наша от мета поїздки і ціль – добратися до хлопців там, де їх треба трошечки підбудрити. У ППД є ППД, а де війна йде, то зовсім другі відносини. Солдата з волонтером, будемо так говорити, і з земляками,
Навіть і так, приїхали українці провідати, привітати з Пасочкою чи там з іншими святами. Очі горять, посмішки, і кожен питає, ви нас будете ночувати, ви нас будете ночувати? Ну побудьте хоча б сигаретку покуримо. Що ще треба казати? Ждуть, ждуть, ждуть цього.